Saora, saora, raj, raj, sao, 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 wyśnij, sao, wyśnij, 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 sao, sao, saora, saora, raj, raj, sao, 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 wyśnij, sao, wyśnij, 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 sao, sao. Krodo Boże, na imię, haj, krodo Boże, na imię, haj, krodo Boże, na imię, haj, krodo Boże, na imię, haj. Мікродаті не потрібно було б. Телефон здох. Царстві йому аж тисячі, як то кажуть. Але я його ще заставлю працювати. Не забудь розібрати, а то перестане слухати. Та тільки недавно розбирав, скільки вже можна. Це ж ти бачиш по його формі, що він трохи прибив. Аум свара! Аум свара! Аум свара! Сварга, аум свара, аум свага, аум свара, сварга. Аум шукра палінусе магарахмане, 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 аум шукра палінусе
Магарах мане, аум шукра палинусе, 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 магарах мане. Аум шукра палинусе мага рахмане. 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 Аум шукра палинусе мага рахмане.